Я Олександра. Вітаю вас у нашому щотижневому випуску новин про зміни клімату. Міжнародний союз з охорони природи додав щонайменше 9 тисяч видів до свого червоного списку. Тепер кількість видів, що знаходяться під загрозою, досягає 105 тисяч. Союз виявив, що стан більшості із видів, які знаходяться під загрозою, не покращився. Близько 28 тисячам видів із цього списку загрожує вимирання. Основними факторами такого становища є рукотворне руйнування, втрата середовища проживання та торгівля домашніми тваринами. Дерева також потрапляють під загрозу через проведення лісозаготівель, гірничу справу, урбанізацію, сільське господарство та інвазивні грибкові хвороби. Фактично, наразі 5 тисяч із 9 записів, внесених до цього червоного списку, є видами дерев. Грета Тунберг, молода кліматична активістка, отримала першу премію свободи у французькій Нормандії. Ця премія є удостоєнням її постійних шкільних страйків проти кліматичних змін та її ролі у започаткуванні кліматичного руху «П'ятниця за майбутнє». Вона закликала людей визнати зв'язок між кліматом, критичним станом екології, масовою міграцією, голодом та війною. «Ми ніколи не повинні здаватися. Я зробила свій вибір. Вирішила ніколи не здаватися», – сказала Грета, даючи зрозуміти, що її відданість боротьбі за невідкладну кліматичну дію є непохитною. Група екологічних даних та ініціатив з управління EDGI виявила, що більше чверті посилань на зміну клімату зникли із державних вебсайтів. Група проаналізувала 5300 веб-сторінок із 23 федеральних державних агенцій. Їхній висновок полягає в тому, що адміністрація Трампа наполегливо зменшує доступ громадськості до інформації про кліматичну кризу і спотворює інформаційне поле довкола цієї проблеми. У доповіді EDGI встановлено, що, зокрема, такі поняття, як лісова пожежа, були вилучені навіть тоді, коли лісові пожежі охопили штат Каліфорнія. За останні 2 місяці геологічна розвідка вилучила посилання про зміну клімату в одному із прес-релізів, а державна адміністрація відмовилася оприлюднювати ряд досліджень, профінансованих Американським департаментом аграрних досліджень, які б допомогли фермерам впоратися із кліматичною кризою. Лісові пожежі вже майже охопили Арктику. За цей рік на Алясці вже було випалено більше ніж 1 мільйон акрів. У червні цього року спостерігали збільшення інтенсивності вогню та викидів диму. Це доводить те, що зростаюча температура внаслідок зміни клімату створює ідеальні умови для збільшення інтенсивності пожеж. Грози, які є одним з найголовніших чинників арктичних пожеж, останнім часом виникають все частіше. Тропічні ліси Амазонії у Бразилії вирубають величезними темпами, приблизно у кількості 3 футбольних полів за хвилину. Такий підйом викликаний нещодавніми змінами у законодавстві, яке контролює нинішній президент Жаїр Больсонару. Згідно із даними супутників, вирубка лісів досягла особливо високих показників цього липня. Амазонія та інші тропічні ліси мають важливе значення для стабільності клімату. Однак, на думку вчених, таке прискорення наближає Амазонію до точки незворотності. Проаналізувавши метеорологічні дані штормів та опадів на узбережжі Північної Кароліни, зібраних протягом 120 років, дослідники Університету Північної Кароліни в Чепел-Гілл дійшли висновку про різке зростання опадів у цьому регіоні за останні 20 років. Повінь, що виникає внаслідок опадів, призводить до органічних порушень у сільському господарстві, що в результаті збільшує кількість викидів вуглекислого газу в атмосферу. Збільшення населення у штаті також призводить до загострення цієї проблеми. У компанії Unilever заявили про намір продати бренди, які не мають позитивного впливу на навколишнє середовище. Очевидно, таке рішення було прийнято відповідно до корпоративної стратегії сталого бізнесу. Unilever, що володіє більш ніж 400 брендами, спостерігаючи зростання продажів таких марок, як Dove та Hellman, відбувається швидше, ніж в інших компаніях. Таким чином, корпорація вимагає, аби усі інші бренди також розробили свої сталі стратегії розвитку. На сьогодні у мене все. З вами була Олександра. Підписуйтесь на наш канал і бережіть природу.